Полтавське відділення інтервенційної серцево-судинної радіології з рентгенохірургічним блоком комунальної установи Одеська обласна клінічна лікарня. Саме так звучить офіційна назва реперфузійного центру. Це і є вже всім відомий Балтський кардіоцентр, який функціонує на базі Балтської ЦРЛ з грудня 2017 року. Цей життєво важливий медичний об'єкт був втілений в життя за ініціативи та підтримки голови Одеської обласної державної адміністрації Максима Степанова. Звісно, спочатку не всі підтримали ідеї губернатора, але тим, хто таки мав недовіру щодо сучасних високотехнологічних методів лікування, очільник області відповів чітко і зрозуміло, сформулювавши свою тверду позицію. Ніщо і ніколи мене не зупинить на пути лікування і боротьби за життя кожного людина цієї області. Ніхто і ніколи. Я підкреслюю, все це проводиться безоплатно для будь-якої людини, незалежно від того, де ця людина живе, чим вона займається, де вона працює. Це приклад того, як працює наша система телемедицини. Тому що вже під час транспортування в кареті швидкої допомоги знімають ЕКГ, передають її в обласний центр, встановлюється діагноз. Як тільки людину привезли до приймально-діагностичного відділення, 7 хвилин потрібно, щоб його доставити в операційне відділення. Я просто по-чоловічески хочу вас поблагодарити за те все, що ви робите. І для Балтського району, і для міста Балта, і для нашого села. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Це програма «Ваше здоров'я» і знімальна група телеканалу «Балінформкомпанія» саме зараз знаходиться на базі центральної районної лікарні, де працює кардіоцентр. Вже більше півроку балтські лікарі рятують життя людям, рятують їх серця. І делегація лікарів із різних куточків України приїхала до Балтського реперфузійного центру, аби перейняти досвід. Кардіоцентр вже працює більше півроку, обслуговує пацієнтів 7 районів – Балтського, Кодимського, Любашівського, Окнянського, Подільського, Савранського та Ананівського, загальна кількість яких складає майже 250 тисяч населення. Станом на 30 липня 2018 року всього госпіталізовано 134 пацієнта, виконано 106 коронаровентрикулографій і простентовано 24 пацієнта. 31 липня до відділення прибула делегація лікарів з міст Черкаси та Умань. У супроводі директора Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної держадміністрації В'ячеслава Полясного. Сьогодні у нас присутні гості – це наші колеги з Черкаської області. Черкаська область хоче вивчити досвід створення реперфузійного центру Балтської центральної районної лікарні для того, щоб на базі одної з своїх там центральних районних лікарень Черкаської області створити аналогічний проект. Нам дуже приємно, що наше таке от рішення є цікавими для наших колег, і вони можуть бути корисними для жителів не тільки Одеської області, а й для жителів всієї України. Він працює успішно. Тут зібрана дуже амбіційна, хороша, молода команда лікарів, які мають дуже багато перспектив щодо освоєння цієї достатньо прогресивної, сучасної спеціальності в лікуванні хворих не тільки кардіологічного профілю, це як інфаркти міокарда, але і ми маємо надію, що ми тут будемо розвивати відповідно високотехнологічну допомогу хворим на порушення мозкового кровообігу, тобто інсульти та інші патології, де відповідні технічні умови цього апарату, які тут стоїть, дозволяють це робити. Перш за все, це розвивати високотехнологічну допомогу хворим на інсульт. Лікарня є центром госпітального округу, і тому тут будуть концентровані максимальні потужності для надання медичної допомоги жителям тих районів, тих населених пунктів, які входять до цього округу. Працівникам бажаю не бути пацієнтами, а пацієнтам теж бажаю не бути пацієнтом. Але життя іноді непередбачуване, а тим паче, живучи у досить динамічному сучасному ритмі, серця деяких людей все ж таки не витримують напруження. І вони таки потрапляють до лікарень. Найголовніше – потрапити в руки спеціалістів кардіоцентру треба вчасно і при перших підозрілих симптомах хутчіше звертатись по допомогу. Адже при серцевих нападах вірогідність врятувати життя людини для медичних працівників вилічується миттєво і важливо.
важлива кожна хвилина. Під час візиту до реперфузійного відділення делегація лікарів Черкаської області відвідала операційну саме в ту мить, коли наші медики рятували життя пацієнтки. Саме цієї хвилини знімальній групі телеканалу «Балінформ» кампанії пощастило перебувати у операційній, де лікарі реперфузійного центру роблять пацієнту даного відділення операцію на серці за допомогою нового технологічного німецького обладнання, яке коштує більш ніж 14 мільйонів гривень. Шановні телеглядачі, зараз ви маєте змогу спостерігати, як швидко реагують і діють лікарі реперфузійного відділення, адже за допомогою такого сучасного обладнання допомогти серцево хворій людині можна за 15 хвилин. Операція на серці даної жінки триватиме ще декілька хвилин. Ми бажаємо міцного здоров'я і довгих років життя цій жінці і всьому медперсоналу, який зараз рятує це життя. Сьогодні пацієнту стало плохо, вони обратились к нам в поліклініку. Нас визвали як консультантів, що там є острий коронарний синдром. Ми подивилися пацієнта, жгучі болі в груді,
Эта боль отдает в левое плечо. Посмотрели кардиограммы, есть изменения, и вот подали в операционную. Скільки часу пройшло з моменту звернення людини і до моменту, коли вона вже опинилася в операційній? Минут 10-15 ми повторно кладемо сюди, робимо дополнительне відведення по кардіограмі. Нестандартные, то есть то, что нас больше интересует. Вот. И готовим к операционной. Реакция миттєва? Да, минут 10-15. Если нам звонят уже скорая помощь там, с Любашовского там, или Котовского района, мы уже накрыты. То есть мы уже готовы сразу брать операционную. Відвідали черкаські та уманські лікарі також і палату реперфузійного центру та поспілкувалися з завідувачем Олександром Скрипкою. Задали важливі для них питання лікарю із досвідом і отримали відповідні поради фахівця. Та побачивши колектив медиків і знімальну групу телеканалу «Балінформкомпанія», один із пацієнтів, якому цими днями була надана допомога, мужньо підвівся і висловив свою щиру вдячність медпрацівникам Балтського кардіоцентру за те, що вони врятували і подарували друге життя його серцю. Спеціалісти прекрасні у нас тут. Благодаря їм я залишився живий, а то б турба була б. Врачам успіхів і їм, щоб створити всі умови, щоб вони дуже добре діло роблять. Дуже добре діло. Спасибо їм велике. І сім'ям, щоб всі здорові були. Персонал тут подобраний исключительно. Ми виконуємо операції на серце, острий коронарний синдром з інфарктом міокарда. Ми обслуговуємо 7 районів. Пацієнту становиться плохо, скоро виїжджає, знімає кардіограму, нам скидують в наш центр, ми дивимося, що є інфаркт, підтверджуємо це, і вони везуть одразу к нам в операційну. За це час ми вже підготовлюємо операційну, накриваємо столик і готові приймати пацієнта. Отделение рассчитано на 6 пациентов. Операции выполняем в основном, где-то 85% мы выполняем вмешательство через прокол на руке. То есть пациент в сознании находится, никакого наркоза не требуется. И процедура безболезненная. Диагностическую процедуру выполняем там за 10-15 минут, и мы уже понимаем, что с пациентом. Острый коронарный синдром, инфаркт. Мы лечим абсолютно бесплатно, у нас есть стенты, у нас выделяется контраст, весь инструментарий, то, что нужно для операции, мы выполняем бесплатно. То есть это выделяется государством. До 12 часов, конечно, потому что позже уже тяжело помочь. Опять я еще раз повторяю, чтобы не сидели дома. Чем раньше обращаются к нам за помощью, тем легче нам помочь открыть этот сосуд и восстановить туда стенд, и восстановить кровоток. Серед медичних працівників Черкаської області, що прибули до Балтської центральної районної лікарні, була Світлана Журба, головний лікар Черкаського обласного кардіоцентру. А це головний заклад області, що забезпечує надання високоспеціалізованої кардіологічної та кардіохірургічної допомоги хворим із серцево-судинною патологією Черкаській області та здійснює організаційно-методичне керівництво кардіологічної служби міст та районів. Світлана Васильівна Журба очолює заклад з дня його заснування з 2004 року і є заслуженим лікарем України. З цією проблемою ми працюємо вже давно. В нашій області з 2003 року запроваджена коронарографія, стентування. В нашому закладі протягом минулого року ми виконали 1700 коронарографій і 750 стентувань. Мета нашого відвідання Балти – подивитися, яким чином це питання вирішилось в Одеській області. Тому що в цьому році ми запланували в місті Умані поставити ще один ангіограф, який би обслуговував населення Південно-Західного регіону – Умані, Уманського району, Жашківського району, Христиники. Тобто це десь 300 тисяч населення. І ми хотіли подивитися, а як організована робота регіонального ендоваскулярного центру. Ми дуже задоволені, нам дуже в цілому сподобалась районна лікарня, її організація, люди. Подивились роботу реперфузійного центру, їх реперфузійної лабораторії. І ми залишились дуже задоволені, і нам дуже сподобались фахівці. І я хочу сказати, що тут працюють ентузіасти. Ми побачили, що це тільки початок, що, можливо, ще центр недозагружений вас. Але так всі починали. І ми в обласному центрі так починали. З часом хворих вам будуть вести більше. Люди переконаються, що коронарографія і стентування під час інфаркту міокарду спасає життя.
І в цьому аспекті, я думаю, що жителі Балтського району зможуть отримувати медичну допомогу при інфаркті міокарду на самому високому європейському рівні. Так уже склалося за традицією, що Балтщина шаленими темпами модернізується як в усіх можливих напрямках, так і в медичній галузі, зокрема. Вже створений госпітальний округ номер 6 Одеської області, до складу якого входять наступні райони та міста обласного підпорядкування – місто Балта, Балтський, Кодимський, Любашівський та Савранський райони. Загальна кількість населення округу складає майже 122 тисячі мешканців. По госпітальному округу номер 6 планується створення багатопрофільних лікарень. Також створена госпітальна рада цього округу як дорадчий орган і очільником якої є Олексій Пантелєєв. Сьогодні наша Балтська районна лікарня, я як голова госпітальної ради Сєвєродонецької області, зустрічали делегацію із Уманського району Черкаської області по, так сказати, обміну опитом створення реперфузійного центру в Уманській лікарні. Ми з початку року вже працюємо в такому форматі, у нас є опит. Ви знаєте, що з допомогою обласного совету, обласної адміністрації этот центр у нас был создан, сейчас работает как филиал Одесской областной больницы. Было что показать, было что рассказать. Я думаю, что гости удовлетворены тем, что увидели. И им будет уже легче строить свое отделение, учитывая наш опыт. И мы идем впереди всех. Мы первые в области. Не на словах, а на деле создали и зарегистрировали наш госпитальный округ. Сейчас идет процесс оформления документов. Наша районная больница получила аппараты, будет создаваться еще одно отделение, будет касаться выявления туберкулеза на ранних стадиях, причем не с помощью флюорографа, как это делалось раньше, а с помощью анализов. Нам еще есть куда расти, и мы йдемо іменно по цьому путі, тільки вперед. А до тих, хто крокує попереду і має досвід, звертаються за порадами звідусіль. Балтщина, до речі, завжди була цікавою як для інших областей України, так і для інших держав. Нині наш рідний край став ще популярнішим, адже державне реформування тут проходить на досить високому рівні. Завдяки активному впровадженню медичної реформи Балтщина знову-таки крокує впевнено вперед і вже має величезний та безцінний досвід в даному напрямку, який приваблює багато різних делегацій із різних куточків України та інших держав. Нагадаємо, що 31 липня реперфузійне відділення Балтської центральної районної лікарні відвідала делегація лікарів з Черкаської області, аби вивчити досвід наших медиків. Також приймав гостей заступник головного лікаря з поліклінічної роботи Микола Добровольський. Зустріч з колегами пройшла досить так дружньо, колегіально. Питань було багато. Питання були такі чисто професійні, чисто організаційні, що стосується розвитку подальшої медичної реформи, організації відділень, кардіологічних відділень, організації реперфузійних центрів на базі центральних районних лікарень і так далі. Колеги настроєні практично, настроєні на продовження реформ і в себе теж проводять в основному напрямку, основні реформи проходять у них так, як і на Балтщині. І в зв'язку з тим, що ми перші маємо в районній лікарні реперфузійний центр, вони хочуть відкрити в себе в Уманській центральній районній лікарні. І вони вирішили приїхати до нас, подивитися, як це на практиці і як це краще втілити в життя. Колеги залишились, мабуть, задоволені тим, що вони побачили, тим, що ми їм зустріли і розказали, на які камені ми наштовхувались і чого треба уникнути при організації цих відділень. І я думаю, що це послужить їм в подальшому розвитку і медицини на Уманщині. Хочеться сказати, що дійсно без лікарні прожити неможливо. В лікарню треба ходити перш за все для того, щоб підтримувати стан свого здоров'я. Ну, це в першу чергу проходити профілактичні медичні огляди, ніколи не ухилятися від них, ніколи не відкладати на потім, на завтра, на післязавтра.
Хочу звернутися до тих, хто пацієнтів, хто працює. Дуже одне з актуальних питань для нас – це організація проведення профілактичних оглядів працюючого населення. Якщо вчителі, медики там всі проходять, в общем-то, цілеспрямовано, конкретно, чітко, то механізатори в нас, рідкі гості, деякі категорії теж рідкі гості. Звертаючись до керівників підприємств, хочеться сказати, що треба більше приділяти увагу здоров'ю працюючим на ваших заводах і підприємствах. Тому що іноді буває так, що в районній газеті читаєш, що працює 62 працюючих, а коли приходять на профогляди – 12, то решта 40 – де ж ті пацієнти. Тобто люди сьогодні працюють, сьогодні є професії, які пов'язані з важкими умовами праці, з певними шкідливими агентами. Тому хотілося б, щоб в першу чергу люди звертали увагу на стан свого здоров'я, проходили профілактичні огляди. І безумовно, коли появляються якісь симптоми, якісь, як кажуть, дзвіночки в житті, щось десь заболіло, щось десь не так, то не треба, як кажуть, судьбу іспитувати. А треба звернутися до лікаря, пройти обстеження, встановити діагноз. На ранньому етапі завжди лікувати хворого набагато легше. І результат отримаємо набагато кращий, ніж тоді, коли людина прийде вже в пізній стадії захворювання. Для тих, хто шукає формулу, яка допоможе вберегти серце від захворювань, існує дуже простий та дієвий, універсальний перелік порад. А саме, правильне харчування, контроль ваги, достатня фізична активність, також відмова від паління та алкоголю, нормальний рівень глюкози і холестерину в крові, нормалізація артеріального тиску і позитивний та гарний настрій. Ще медики радять кожній людині контролювати своє психічне та емоційне здоров'я, не дозволяти собі втрачати емоційний баланс та внутрішню рівновагу і уникати негативних емоцій. В усьому дотримуватись як внутрішньої, так і зовнішньої гармонії. В сумі це дає позитивний результат для організму і захищає від ризиків мати серцево-судинні захворювання. Отже, шановні українці, слід обов'язково прислухатися до корисних порад лікарів. Шановні друзі, всі, хто нас бачить, хочу сказати, що старший вік, це десь 50 років, і старші люди часто хворіють ішемічною хворобою серця. Чаще всього, що приводить до цього? Це серцеві напади, це кардіосклероз. Тобто в такому віці вже треба постійно наглядатись у лікаря, у сімейного лікаря, в першу чергу, лікаря-кардіолога. Не зайве зробити двічі на рік електрокардіограму. Не зайве прийти до лікаря і лишній раз проконсультуватись, отримати якісь, можливо, профілактичні лікування на короткий період, на 2 неділі, на 3 неділі, поприймати препарати, прийти на контрольний огляд, зробити контрольний електрокардіограм, для того, щоб бути впевненим, що стан здоров'я твій задовільний, що ти можеш жити ще багато років, активно працюючи і так далі. Тому хочу побажати ще, перш за все, всім доброго здоров'я, менше хворіти, бути щасливими, бути вродливими, бути багатими і найкращими. Пожелання всім жителям, всім, хто нас бачить, це крепке здоров'я. Як би ми не ремонтували наші лікарні, який би прекрасний штат тут не працював, я думаю, що все-таки краще не боліти. Не попадать к нам, потому что все-таки острые инфаркты – это проблема очень распространенная. И даже если попадать, то хотя бы вовремя обращаться за помощью. Не сидеть дома, не ждать, потому что мы сталкиваемся с большой проблемой, что пациенты ждут, с этой болью терпят. І чим дольше пацієнт сидить вдома, тим, звісно, нам складніше допомогти. Саме зараз хочу звернутися до всіх телеглядачів, які зараз нас дивляться. Бережіть свої серця і серця своїх рідних та близьких. І не потрапляйте до лікарні, а якщо вже, не дай Боже, так сталося, то тут у нас у реперфузійному центрі є дуже кваліфіковані медики, які у лічені хвилини рятують серця і життя місцевих жителів.